Галина Мельничук поступила до лікарні сьогодні вранці. Перші ознаки отруєння відчула, прийшовши з роботи додому у понеділок. Проте, випивши пігулки, таки наступного дня пішла на роботу. Чую, це всім зле. Це там зле, там зле, там зле. Думаю, що таке, всі біжать у медпункт, знаєте. Я чую, що мені зле, я випила панкреатин, та й думаю, мені пройде. Я приходжу туди, вони 38 температури наміряли. Та й все. Ти відправили, визвали таксі всім людям, відправили їх додому, тим, кому було зле, так, що вони не змогли. Та й все. Та я вдома лікуюсь, та лікуюсь, та й нічого не допомагає. Та й позвонила до сімейного лікаря, він каже, відкриваємо тобі лікарняний. На сусідньому з Галиною ліжку лежить Світлана Григорук. Жінка розповідає, що того дня на обід у їдальні заводу давали гречку з салатом та ковбаски. Останні, каже, ймовірно, і стали причиною отруєння. Я прийшла додому, мені зле стало вечором. А на другий день мені так погано було, що ломка тіла. Я вже не змогла на роботу йти. Ти позвонила до участкового лікаря, до сімейного лікаря, та вона записала, та все. Ну, я вдома пила тільки воду, і жолудок не перестає, далі болить, і все. Робота, та й... Жінка розповідає, що це вже не перший випадок отруєння на заводі. Декілька років тому працівники теж отруїлися харчами з місцевої їдальні. А це ще один із працівників заводу, який лежить із ознаками отруєння. Василь Бідуляк працює на Леоні 2 роки. За той час, каже, подібне з ним трапляється вперше. Було 2 зміни. Не знати про трату, що може розтужилися. А чим харчувалися тоді? То макарони були з рибою, ми брали і салат, тобто з морквою, сиром і ще там чимось. Я ще ввечері дзвонив, коли з роботи прийшов у мене то знайома лікарка. То теж вже почало підтроювати так. Живіт почало боліти, але якось ніч переночував. А на рами вже можна було терпіти. Всього у Коломийській інфекційній лікарні зараз знаходяться понад 20 осіб. Вчора з половини 4-ї до 12-ї години вечора поступило було 16 пацієнтів. На сьогоднішній день поступило ще 5 пацієнтів і в наявності сьогодні 21 пацієнт. Ми розгорнули на 20 ліжок. Наш ізолятор, перший, в якому ви перебували, бачили. Так? Ми доклали ліжка, тому що не можна було вже вмістити всіх пацієнтів в коридорі, люди лежать. Поступали вони в стані приблизно середньої важкості. Тобто часті позиви, значить, рвота, інтоксикація. Це. В результаті надання нашої допомоги стан хворих покращився, ну, багатьох з тих хворих, крім тих, що сьогодні поступило. 21 вересня інформація про отруєння на заводі «Леоні» поступила до Держпродспоживслужби в області, працівники якої відібрали усі необхідні проби для аналізів. Як повідомив перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Микола Сендецький, на підприємстві працівникам було запропоновано 3 меню, якими вони змогли б пообідати. З травою із 2-го меню, ймовірно, вони й отруїлися. На харчоброці нашими спеціалістами проведено санітарно-епідемічне обстеження. В ході цього обстеження були відібрані 30 змивів з предметів з технологічного обладнання і з навколишнього середовища. Також відібрано 6 проб харчових продуктів. Це, зокрема, ті продукти, які входили в склад меню. 2 види ковбасок, сир плавлений, майонез, курячий каркас, морква і сир для мікробіологічного дослідження, а також було відібрано питна вода. За словами Миколи Сендецького, харчоблок на заводі наразі закрито до виявлення причин, що призвели до отруєння. На підприємстві ситуацію з отруєнням працівників не коментують, посилаючись на те, що нема висновків Держпродспоживслужби. За фактом отруєння відкрито кримінальне провадження. Коломийською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, розпочатому за фактом масового отруєння працівників заводу «Леоні». За фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. 23 вересня 2020 року до медичних закладів міста Коломиї звернулося 17 працівників заводу «Леоні» із діагнозом харчова циноінфекція. Наразі встановлюються причини спалаху, серед яких розглядається порушення технології і санітарних правил під час приготування їжі, що призвело до масового отруєння. Галина Марійшин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.